Сьогодні у Радомишлі у замку Радомислі розпочався 7-й міжнародний фестиваль музики Шопена «Просто неба». Де люди можуть лягти на килимку, не сидіти в залі, а лежати, дивитись на небо, слухати спів пташок і слухати в цей час музику Шопена. Фестиваль збирає найкращих виконавців, випускників музичних школ і консерваторій, учнів музичних школ і консерваторій, яким ми даємо тут шлях в доросле таке життя. Рояль, софіти, люстри, сцена – геть неважливі атрибути. Лунає музика Шопена. Музику Шопена і етюд, котрий я сьогодні буду грати, я теж одне з моїх найулюбленіших творів. Буде така дуже ексклюзивна подія. Сьогодні до нас завітає з концертом, не побоюся сказати цього, найталановитіший сучасний композитор український – це Євген Хмара. Якщо говорити про особливість Chopin Fest, по-перше, він проходить просто в магічному місці, в такому замку «Білий рояль», на якому виконують найкращі твори Шопена. Ми спілкуємося на одній мові, і вона зрозуміла абсолютно у всіх куточках світу. Це музика. Музика – це любов. Справді жива музика і в такому гарному місці, це неймовірні враження. В нас сьогодні річниця весілля з чоловіком, нас донька запросила, нас діти запросили на донька з нашим зятем. Тому дуже приємно проводити тут час. Під таку чудову музику, такі атмосфері. Зазвичай відвідуємо такі заходи, які присвячені таким видатним композиторам. Любимо. Також любимо на природі побути під музику. Це музика, яка наснажує, це музика свободи. Я взагалі люблю Шопена, але тут він лунає в особливий спосіб. Тому що тут підсилюють і жабки, і пташки, і люди, і небо. Участь у фестивалі взяли майже 30 учасників. Захід триватиме 2 дні. Музика Шопена звучатиме тут і 18 липня. Ольга Грубсікора, Тетяна Велік. Новини на Суспільному.